У цьому відео детально показую, як подати звіт за найманих працівників. Звіт трішки важкий, має декілька додатків, але детально зі всім розберемося і обов'язково свої питання пишіть в коментарі. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Звіт за найманих працівників насправді однаковий і для ФОПів, і для юридичних осіб, тому ця інструкція буде актуальна для всіх роботодавців. У цьому прикладі ми будемо заповнювати звіт для ФОПа за четвертий квартал 2022 року, тобто він буде відображати показники з 1 жовтня по 31 грудня. У звітності, яку ми будемо з вами разом заповняти, ми покажемо два приклади, дві ситуації. По-перше, у нас буде два найманих працівники, по-друге, у нас буде підрядник ФОП, на якого ми виплачували доходи. Наголошую, що виплати на юридичних осіб у звітності показувати не потрібно, показуються виплати тільки для нарахування фізичним особам, в нашому випадку це будуть працівники, і ФОПам, в нашому випадку це буде наш підрядник. Звіт складається із основної частини і додатків. В більшості роботодавцям треба тільки два додатки, додаток 1 і додаток 4DF. Так само, якщо ви прийняли працівника на роботу, звільнили працівника або перевели працівника на інше місце праці, тоді потрібно подавати додаток 5, ми про нього теж коротко поговоримо. Зараз я детально покажу в електронному кабінеті, як заповнити цей звіт, але для початку давайте цей звіт знайдемо. Переходимо в електронному кабінеті платника податків у меню ведення звітності. Я вже знаходжуся у приватній частині електронного кабінету і зайшов під своїм електронним підписом. Обираю 2022, четвертий квартал та нажимаю «Створити». Нам треба обрати документ, який називається «Податковий розрахунок» із сум доходів фізичних осіб і зразу обрати, що ми створюємо додаток 1 та додаток 4DF. Інші додатки нам створювати не потрібно, вони нам не знадобляться. На головній сторінці ми довго затримуватися не будемо. Перевіримо, чи стоїть галочка авторозрахунку, вона нам буде потрібна, і далі будемо переходити до заповнення додатків. Додатки, як ви бачите, я створив по 3 кожного типу. Додаток 1 – 3 штуки і додаток 4DF – 3 штуки, тому що у кварталі є 3 місяці – жовтень, листопад, грудень, і за кожен з цих місяців потрібно окремий додаток. Галочку з авторозрахунку ми ставимо для того, щоб інформацію з додатків підтягнуло у основний документ. Перед тим, як детально обговорити, як же заповнювати додатки до звіту за найманих працівників, нагадаю вам, що 17 січня стартує мій марафон звітності для ФОПів. В межах цього марафону ми не просто подамо звіти за ФОПа та за його найманих працівників, а також проведемо аудит діяльності за попередній рік, виправимо помилки, обговоримо питання, які у вас є до звітності, а також обговоримо зміни, до яких готуватись в цьому 2023 році. Тому обов'язково беріть участь у марафоні звітності, місце можна забронювати за лінком в описі до відео, побачимось на марафоні. Почнемо ми спершу працювати із додатком 4DF, як я вже говорив, у нас буде 3 додатки 4DF за кожен місяць – жовтень, грудень і листопад. Але якщо в вашому випадку працівники або виплати ФОПам були лише в декількох місяцях, наприклад, в 2 місяцях, то ви створюєте тільки пропорційно 2 додатки за ті місяці, в яких у вас були виплати. За основу і за приклад ми беремо таку ситуацію, коли в нас є 2 працівники, вони працювали весь квартал, в одного працівника була зарплата 10 тисяч, в іншого працівника була зарплата 6700, тобто мінімалка, і в нас був ФОП-підрядник, якому ми виплачували 100 тисяч гривень кожного місяця. Пройдемося детально по кожному полі і починаємо з поля 011, в якому ми ставимо галочку біля звітний період. В полі 02 ми обираємо рік 2022, четвертий квартал і пишемо, що в нас буде перший розрахунок. Оскільки в нас буде 3 додатки 4DF, то нам потрібно ставити в кожному номеру розрахунку конкретний місяць. Перший місяць жовтень у нас буде під номером 1, другий місяць листопад у нас буде під номером 2 і третій місяць грудень у нас буде під номером 3. Тобто 1, 2, 3 пропорційно відображає номер місяця в кварталі. В поле номер розрахунку завжди пишемо одиничку, а в поле розрахунку пишемо ту цифру в залежності від того, за який у нас місяць цей додаток. 1, 2, 3. Таким чином у нас буде готова основа для всіх 3 додатків в кожному місяці окремо. Далі перевіряємо свої персональні дані, прізвище, ім'я, по батькові та податковий номер. І потрібно заповнити поле 32, це код КАТОХ. Зараз покажу, як його знайти. Заходимо в Google і пишемо КАТОХ. Заходимо на перший сайт, який називається «Довідник». І на цьому сайті вже в пошуковій строці пишемо своє місто. Я шукаю на прикладі міста Львова, а Львів має свої райони, і нам завжди треба кінцевий район міста знайти. І саме цей код ми будемо вставляти в поле для звіту номер 32. Тепер ми повернулися до звіту, і ви розумієте, де взяти код, який потрібно вказати в полі 32. Сподіваюсь, ви його зможете знайти, і рухаємося далі по звіту. Ви на екрані бачите, як я заповнив нарахування податків та нарахування зарплати, по суті, підставляєте свої цифри і заповнюєте
розумієте, так само. Для найманих працівників буде виплата податків і код ознаки доходу 101, для ФОПів нарахування податку не буде, тільки нарахований дохід, а код виплати ознаки доходів 157. Крім того, як бачите, прізвища тут не фігурують, в цьому додатку їх вказувати не потрібно, тільки податковий номер. Насправді це не все, що нам потрібно заповнити в додатку 4DF, прогортаємо в сам низ, і тут є таке поле, де потрібно вказати кількість рядків 3, кількість фізичних осіб 3, оскільки в нас один ФОП і два працівника, і кількість сторінок у нас завжди буде одиничка. Тепер переходимо до заповнення додатку номер 1, він заповнюється таким самим принципом за кожен місяць окремо, і відповідно його теж потрібно нумерувати номером 1, 2, 3 в залежності від того, який порядковий місяць в кварталі. Додаток 1 позначає нарахування ЄСВ, а додаток 4DF позначав нарахування ПДФО та військового збору. Як заповнити основну частину звіту, теж бачите на екрані, тут заповнено з урахуванням того, що це жовтень і в ньому є 31 повний календарний день. В працівників не було жодної відпустки, один працівник на зарплаті 10 тисяч, інший на мінімалці 6700, і їм нараховано пропорційний розмір ЄСВ. Насправді, як ви бачите, в звіті є досить багато специфічних рядків і не завжди зрозуміло, як їх заповнювати, а на марафоні звітності ви зможете задати свої уточнюючі персональні питання, і ми їх детально обговоримо. Кількість місць обмежена, тому обов'язково бронюйте собі місце. Тепер ми повернемося до основного документу. По ідеї, оскільки ми поставили галочку авторозрахунок, він би вже би мав бути у вас готовий, оскільки інформація має підтягнутися з додатків, але це не завжди спрацьовує, тому на всяк випадок проговорю ті поля, які у вас мають бути заповнені. В колонці номер 2 має бути вказано 2022 рік, номер кварталу 4 і номер розрахунку 1. В колонці 032, як ви пам'ятаєте, має бути цей код КОТАХ, який ми вже готували для звіту 4DF, його сюди копіюйте, якщо його не скопіювало автоматично. В колонці 061 і 064 потрібно вказати кількість додатків, які ми додаємо. Якщо ми подаємо додатки за всі 3 місяці, то вказуємо 3 цифру. Якщо ми додаємо кількість додатків за меншу кількість місяців, то відповідно вказуємо меншу цифру додатків. В колонці 091 ставимо галочку біля роботодавця. В колонках 101, 104, 105 ставимо кількість найманих працівників, які у вас знаходяться. В колонці 108, 109 вказуємо гендер працівників, які у вас знаходяться, чоловіки чи жінки. Далі переходьте в розділ 1 і шукайте поле 1, 1.1, 2 та 2.1. В цьому полі потрібно пропорційно за кожен місяць вказати загальну суму витрат, яку ви здійснюєте на зарплату. В нашому прикладі це 10 тисяч плюс 6700, тому ми цифру 16700 вказуємо пропорційно за кожен місяць. В колонці 3, 3.1 та 7 потрібно вказати загальну суму ЄСВ, яку ми витрачали на працівників за кожен місяць, і це пропорційно вказувати в колонці 1, 2, 3. А колонка 8 підсумовує загальну суму ЄСВ, яку ви заплатили працівникам за цілий квартал. Тобто всі місяці додаєте по повністю витратах на ЄСВ, підсумовуєте і вказуєте в колонці 8. Насправді ви вже готові відправляти звіт, якщо ви не наймали працівників, не звільняли працівників або не міняли посади працівників, то вам більше нічого не потрібно. Перевірте точно, чи ви заповнили всі поля, відправляйте звіт. Але також хочу вам показати зараз на екрані, як виглядає заповнення додатку номер 5. Це в тому випадку, якщо ви найняли працівника, звільнили працівника або змінили посаду працівника. В даному випадку працівник, в моєму прикладі, найнятий 1 жовтня і відповідно вказана його професія, наказ, по якому його прийняли. Тому, якщо у вас така ситуація, додавайте свої приклади, заповнюйте свої цифри та свої дані і обов'язково вказуйте в звіті додаток 5. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую зразу переходити на моє інше відео, в якому я також розповів, як подати річний звіт ФОПу першої та другої групи. Впевнений, це відео вам буде корисним. Побачимось в наступному ролику.